Час новин на Суспільному. Олена Парай у студії. Мої вітання. І сьогодні у випуску. Як лікарі оцінюють стан 10-річної дівчинки, яку напередодні збив автомобіль на пішохідному переході? Скільки пристроїв-валідаторів, які обліковуватимуть вартість проїзду, буде у одному тролейбусі? Та де у Луцьку будуватиме храм вірменська громада? Про все це – далі. Стан 10-річної дівчинки, яку напередодні збила автівка, залишається важким, розповіла Суспільному виконувачка обов'язків завідувача відділенням реанімації обласної дитячої лікарні Надія Катаман. Нагадаємо, вчора ввечері школярка потрапила під машину, коли поверталася зі школи. Детальніше у матеріалі. Вчора близько 18-ї години по вулиці Володимирській у Луцьку на пішохідному переході автомобіль збив 10-річну дівчинку. Інспектор сектору комунікацій Головного управління Нацполіції Волині Василь Балем розповів, що за кермом авто був лучанин. По вулиці Володимирській у Луцьку автомобіль Volkswagen Passat збив неповнолітню дівчину. За кермом автомобіля перебував житель обласного центру. Попередньо встановлено, що водій допустив наїзд на 10-річну місцеву жительку, котра перетинала проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Дівчинку без свідомості швидка госпіталізувала в обласну дитячу клінічну лікарню. В край важкому стані була до нас доставлена дівчинка 18-25 з місця пригоди, швидкою допомогою, якою надавалася адекватна допомога протишокова, без свідомості. Всю ніч лікарі боролися за її життя, тому що стан при поступленні і дотепер залишається вкрай важким, і ми надалі продовжуємо проводити дане лікування. Дитинка має 10 років. Батьки і родичі постійно перебувають біля дитини, розповіла лікарка. Є батьки, є родичі, всі хвилюються, переживають, дзвонили однокласники, класна керівничка, тому що трапилася трагедія. Усі деталі та обставини ДТП нині досліджують правоохоронці. Віктор Папко, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися зі свідками ДТП. О 6-й вечора на місці, де збили дівчинку, зібралися мешканці прилеглих будинків. Лучанка Тетяна Калиновська розповіла, що більшість пішохідних переходів на вулиці Володимирській нерегульовані та неосвітлені. Я прибігла, бачу дитину, це вже поки я сюди добігла, це було страшно дивитися. І це дитяточко, отам перехід, а воно метрів 4-5. Було від переходу. Коли приїхала швидка, стала її перекладати на носилки, вона вже не стогнала. Очки були відкриті, дивилася в депо, очки, погляд скляний. Цю дівчинку звати Софія, вона з 4 класу. Вона завжди тут переходила пішохід і йшла на маршрутку до зупинки. Ну, коли ми вчора йшли зі школи, мій друг побачив, як цю дівчинку збили. Машини просто ми з подружкою Сашою Владою йшли і зупиняється нам машина, а ззаду інша машина вилітає і чуть не збила ще одну дівчинку. Їм заховатися, вони ж бачать здалека, так. Все одно є, куди скільки прийшли. Коли я з мамою переходив дорогу, то одна машина не зупинилась і чуть нас не збила. Кожен день діти наші ходять туди і назад в школу. Номер 2 міста Луцька, яка знаходиться ось цій стороні, не можуть перейти ту дорогу. 20 хвилин стоять. Тому що ніхто не зупиняється. Адекватні, ніх немає адекватних водіїв транспорту. Дитина, он моя дівчинка 3 класу, я завжди їй кажу, чекай, поки всі переїдуть. Наставляй руки ось так, тоді йди. Тут треба однозначно, ми всі просимо, ми звертаємося, тут щось зробити, світлофори, якісь вивіски, увага, школа, діти. Хочемо звернутися в міську раду, щоб нам тут встановили світлофор. Я, наприклад, місяць назад переходила з дітьми, і в мене дитина вперед пішла, а він став на пішоході і хотів пропустити, а потім вирішив обігнати нас і чуть не збив мені дитину. У мене там на пішоході дядька машина збила на смерть. Кореспонденти Суспільного інформуватимуть про хід розслідування справи. Деталі розповімо у наступних випусках новин.
Учасники акції протесту «Ні капітуляції» сьогодні передали виконувачу обов'язків голови ОДА Олександру Киричуку звернення до Офісу президента України. Зі слів одного із організаторів акції Андрія Дяченка, учасники акції вимагають, щоб Зеленський зібрав регіональних представників штабів протидії капітуляції і пояснив свої подальші дії щодо впровадження формули Штайнмаєра. За даними Андрія Дяченка та керівника управління превентивної діяльності Нацполіції в області Володимира Солоненка, в зібранні взяло участь півсотні людей. Ми бачимо непослідовність і нерозуміння керівництвом держави, що робити. Я так бачу, що немає чіткої лінії. Тобто пан президент, можливо, ще не визначився, і тому ми хочемо йому підказати ці червоні лінії, пропорції, за які точно не потрібно заходити. Тобто це, нагадаю ще раз, це не можна торгувати територіальною цілісністю України, він як президент повинен її захищати, і не можна юридично імплементувати терористів в законодавче поле України. Прекрасно всі бачили виступ президента. Жодного слова не було щодо здачі земель і щодо капітуляції. Звичайно, що президент розуміє всю серйозність цього питання, тому що ми маємо хитрого ворога, підступного. Можливо, ми всі не розуміємо деталей перемовин, але я більше, ніж переконаний, що він робить все правильно. Тому, звичайно, що я передам. Дякую вам за позицію. І йдемо далі. На Луцькому підприємстві електротранспорту встановлюють обладнання на тролейбуси, аби пасажири із його допомогою могли розрахуватися електронними квитками. Начальник служби руху Віктор Михалюк розповів Суспільному, монтують валідатори представники турецької фірми, які виграли тендер на впровадження нової системи розрахунку у транспорті. На сьогодні встановлено вже до 10 тролейбусів обладнання. Ну, плануємо встановити на протязі неділі, до половини неділі, практично на всіх наших тролейбусів. Ще 44 тролейбуса в цілому загальному треба встановити. Я думаю, що вони справляться. Тому що ми встановлюємо обладнання практично в неробочий час. В більшості стараємося. Це вечірній і нічний час. І при можливості, коли є резервні тролейбуси. Майстри також встановлюють GPS-пристрої, до яких водії не матимуть доступу, і монтують у тролейбусах відеокамери та монітори, у яких водії бачитимуть салон. Віктор Забодюк привіз свого тролейбуса на профілактику. Валідатори встановлюють на 3 входи, каже він. Ми не знаємо, як вона працює, наше буде навчати. І саме головне – навчити велику кількість пасажирів. Це саме найскладніше. Вже я казав вже на деяких тролейбусах, яких встановлені ці валідатори, пасажири виїхав, дьоргають, жмуть, там карточки якісь пихають. А ще треба буде це все навчити. На Волині зареєстровано випадок поліомілітоподібного захворювання. У дитини із Ратнівського району діагностовано вакциноасоційований паралітичний поліоміліт – гостре вірусне захворювання, що розвивається у нещеплених від поліоміліту дітей, які були у контакті зі щепленими. Про це йдеться на офіційному сайті облдержадміністрації. Дворічна дитина захворіла на вірусну інфекцію, а потім не ставала на одну ніжку. До лікарні потрапила 15 липня цього року і лікувалася впродовж місяця, розповіла лікарка обласної інфекційної лікарні Ірина Ковальова. Був поставлений діагноз гострий млявий параліч гієно-баре. Значить, дитина поступила до нас, вона була в середньому стані важкості, тільки з одної сторони було, більше нога. Але, на жаль, захворювання на другий день різко стало прогресувати. Як ми кажемо, це висхідний параліч, піднялися, була задіяна друга нога, потім дитина перестала сідати сама. В зв'язку з погіршенням стану дитина була переведена до нас в реанімаційне відділення. Наша тактика була така, що ми досягли позитивного результату, стабільного стану. Діагноз там ставиться на основі наших даних. І лабораторних, він так само гострий млявий параліч є набере, поліоміліт тут ніде не ставиться. Це захворювання
центральної нервової системи, яке вірогідно може бути зв'язано з виділенням ентеровіруса, поліовіруса, але як вакцина асоційований поліоміеліт, діагноз не був виставлений. У Луцьку збирають опале листя в 6 разів швидше, ніж торік, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Валерій Кузьмич. Цього року придбали насос, який прискорив процес прибирання вулиць. Як це відбувається? Дивіться далі. У цю машину вміщається 8 кубічних метрів листя. До неї прикріплений насос, розповідає директор «Луцькспецкомунтрансу». Говорить, ціна такого пилосмокту – 65 тисяч гривень. Замість того, що ми раніше кидали 3-4 вантажника вручну, значить, сьогодні працює оцей пилосос. Перевага в тому, що не треба ручна праця, раз. І саме основне те, що практично на сьогоднішній день в період масового листопаду вона працює чуть ли не 24 години. Валерій Кузьмич каже, робітники за добу виконують роботу, з якою торік вправлялися за тиждень. Сьогодні на денну зміну заступив водій Михайло Чміль з напарником. Зміна у нас починається з 8 години ранку, заправка автомобіля, заправка пилососа і виїжджаємо на зміну до 8 годин ранку, працюємо 12 годин. За зміну скільки машин листя вивозите? За зміну ми вивозимо 2-3 машини листя. Це збирають двірники, які зробили свій план роботи, дали нам вулиці, на яких вже є листя, на кучах лежать. І ми вже знаємо, куди нам треба їхати і де його збирати. Які сьогодні вулиці будете об'їжджати? Сьогодні в нас Володимирська, Чернишевська, Потебні, Львівська. Листя попадає в цей рукав, який подає в машину. Машина загорожена сіткою, щоб воно не вилітало. Раніше прибиралося все вручну. Не так механізовано, все вручну більшість прибирали працівники. Вилками, лопатою кидали, грузили машину, вивозили. Дуже багато кидають зілля. Дуже погано для нього, він зілля не забирає, що забивається рукав. Що доводиться тоді робити вам? Ну що доводиться, ми його оставляємо, приїжджає наша машина з маніпулятору, тоді забирає. Зібране листя вивозять на міське сміттєзвалище у село Брище. Зі слів директорки департаменту муніципальної варти Луцька Юлії Сиротинської, лучан попереджають, що спалювати сухостої не можна. Штраф від 340 до 850 гривень. З 25 серпня по даний момент 26 протоколів складено безпосередньо на осіб, які розвели багаття і спалювали листя, спалювали траву, спалювали хмелиння, всякий такий побутовий непотріб. Проведено понад 50 розмов, а з початку року таких протоколів складено 87. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк. На вулиці Потибні, 105 у Луцьку вірменська громада будуватиме храм. Його зведуть поблизу знака, спорудженого в пам'ять невинних жертв вірменського народу. Як розповів кореспондентам Суспільного голова громади Ані Нчан Антонян, міська рада погодила містобудівні умови. Зараз розробляється проектна документація. Це вулиця Потибні, 105 у Луцьку. На земельній ділянці розміром 37 соток релігійна громада Української єпархії Вірменської апостольської церкви планує звести храм, розповів її керівник Гор Карібян. На місці будівництва встановлено знак пам'яті невинних жертв вірменського народу. 23 квітня встановили, в честь геноциду, з Армені привезли. Управління містобудування та архітектури Луцької міськради 11 жовтня затвердило містобудівні умови, каже заступник головного архітектора Андрій Мароняк. Згідно з документом, як виглядатиме храм, з яких матеріалів його збудують, визначатимуть замовник і проєктант. У містобудівних умовах, які віддає архітектура, лише зазначена висота будівлі, що це має бути 21 метр, і відсоток забудови, що це відсоток 60% від території, яка виділена під це будівництво. Ділянка є... Звичайно, можемо так сказати, історично там розміщувався
така історична назва – колгоспний ринок, де продавали овочі, тварин і такі інші речі. На сьогоднішній день в цьому вже відпала необхідність. У нас був вже проєкт, але коли ми зробили геологію, оказалося, що тут земля, насипні землі, бо тут по діагоналі території проходять два великих потужних водогіни, там по 50 сантиметрів діаметром. Тому зараз, після тих виконань робот по геології, вже є розрахунки щодо висоти, товщини, фундаментів, бо це так не так просто. Крім того, зараз ведуться проєкти по конструктиву, які навантаження будуть на фундамент. То все, ми надіємося, що десь за недільку-дві вже будуть готова проєктна документація. Зі слів голови вірменської громади Нішана Антоняна, розпочати будівельні роботи планують середини листопада. По нинішнім меркам вона не дуже велика, бо громада не така потужна, не те саме. Вона десь порядка розрахована на, ну, так будемо казати, на 100 особ. Це буде перша на Волині церква, що належить вірменській громаді, каже Нішан Антонян. Нині в області мешкає 200 родин вірмен, 70 з них – це жителі Луцька. Світлана Павлова, Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк. Луцьк приймає 270 учасників з усієї України та Польщі на 9-му міжнародному дитячому конкурсі «Волинський кобзарик» у Палаці культури міста. Хто приїхав і що виконують – дивіться далі. На сцені Палацу культури – капела бандуристів Волинського коледжу мистецтв імені Ігоря Стравінського. Першому було у нас 68 учасників, то сьогодні у нас тільки одна категорія – 70. Є бандура, торбан, ліра, старосвітська бандура, кобза Вересая, буде джаз, буде електробандура, буде, ну, така попсова музика різна, класична, академічна. Заслужена діячка мистецтва України Надія Брояко говорить – оцінюємо номери за оригінальністю. Діти талановиті всі, немає неталановитих дітей. Просто одна дитина може себе більше відкрити в тих чи інших обставинах, а інша дитина трошки менше себе може відкрити. І завдання членів журі – виявити лідерів, які стануть маркерами для інших груп дітей. І щоб діти, які багато приділяють сил і часу, і уваги нашому національному інструментові, щоб вони відчули, що вони є поціновувані сьогодні. Святослав Бенесько на конкурс приїхав з Ковельського району. Хлопець грає на бандурі четвертий рік. Як я дивився по телевізору, як було цікаво, як інші грали, мені теж захотілося так спробувати, і в мене виходить. Кобзар із Сум Микола Мошик до Луцька приїздив на фестиваль «Берегині» на початку 90-х років. Пропагує кобзарське мистецтво. Наше мистецтво пропагував в окупованому Криму, бувши кобзарським волонтером. І наша місія, я казав колись мій навчатель, людям сіяти насіння. Дай Боже процвітання нашому кобзарському мистецтву і більше до нього уваги, пошани, любові. Марина Ляшенко із Харкова на конкурс привезла дві учениці. Взагалі з Харкова з нами приїхала делегація 22 чоловіка і 11 учнів привезли сюди. Цей конкурс дає нам таких дуже гарних лауреатів, які потім вибирають професійне мистецьке освіту. Я так попала випадково, напевно, на бандуру, але настільки вона мені прям запала в серце, що бандура – це найкраще, що, напевно, ставалось в моєму житті. Конкурс стартує завтра на базі Волинського педагогічного коледжу. Оксана Кот, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. Одразу після випуску новин ефір Суспільного продовжить програма «Тема дня». Її ведуча Олена Чернуха розповість, кого сьогодні запросили до студії.
Чому не можна спалювати опале листя та яка є цьому альтернатива, говоримо сьогодні у темі дня. Гості студії Наталія Гуркіна, ініціаторка екологічного проєкту «Громада. Шлях змін», Анатолій Левчук, проєктний менеджер Боратинської об'єднаної територіальної громади та Сергій Качкало, майстер встановлення компостерів для обігріву теплиць. Тема дня відразу після випуску новин, тож дочекайтеся, не перемикайте. На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. Більше про важливі події міста та області дивіться на нашій сторінці у Facebook та на сайті vo.suspilne.media. Вдалого вечора!